Врятовані котики, палаючий будинок, затримання банди крадіїв, аварія на набережній. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Не побачив стовп. Не зрозуміло, куди так мчав, але приїхав у стовп. Водій Деоланас через власну неуважність, перевищуючи швидкість, в'їхав в електроопору. Подія сталася в Новокадацькому районі. Водій не постраждав. На нього було складено адмінпротокол. Ліки без рецепту. Під час санкціонованих обшуків у аптеках міста правоохоронці Павлограда виявили факт незаконної реалізації лікарських засобів. Було виявлено 7 тисяч ампул та 2 тисячі пігулок, до складу яких входить кодеїн. Лікарські засоби направлені на експертне дослідження. Триває досудове розслідування. Безпека на воді. Представники служби порятунку проводимо інформаційно-профілактичну роботу стосовно відпочинку біля водних об'єктів. З 1 червня у Дніпрі офіційно відкрито купальний сезон. Задля запобігання нещасних випадків на воді, співробітники служби порятунку регулярно роблять рейди по пляжам міста. Під час них рятувальники проводять профілактичні роз'яснювальні роботи щодо безпечної поведінки на воді. Потрібно відпочивати на офіційно визначених місцях, там, де є рятувальні вишки, де постійно чергують рятувальники. Плавати лише там, де ти знаєш дно. Не можна запливати за буї. Небезпечні ігри біля води забороняються, бо вони можуть нести загрозу життю та здоров'ю людей. Забороняється, категорично забороняється вживати спиртні напої. Більшість відпочиваючих вважають подібні ініціативи з боку ДСНС дуже корисними. Я дуже рада, да, що мені напомнили об цих правилах, і я буду використовувати цю інформацію в майбутньому. Я дуже приємно удивлена і восхищена тим, що ваші спасателі інформують людей. Це дуже важливо, повторення мать учення. Да? Вот. Лишнім ніколи не буде. За минулий рік через недотримання правил безпеки на воді на території міста було зафіксовано 22 нещасних випадки. Трагічний відпочинок. Реагуючи на повідомлення жителів Дніпровського району, рятувальники дістали з води тіло чоловіка без ознак життя. Інцидент стався у місті Підгородне. Причини смерті та особистість загиблого встановлюються. Палаючий будинок. У Кам'янському палав дах двоповерхового житлового будинку. Мешканці самостійно покинули будинок, тож постраждалих і травмованих немає. Вогонь пошкодив дах будинку та дерев'яне перекриття 12 квартир. Пожежу площею 400 квадратних метрів було оперативно ліквідовано. Причини займання встановлюються. Смертельна сварка. Конфлікт між чоловіками закінчився смертельним пострілом. Правоохоронці Кривого Рогу затримали винуватця на місці події. За умисне вбивство йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Врятувати котиків. Надзвичайники Вільногірська за допомогою драбини залізли на дах під'їзду та врятували 4 кошенят. Малечу передали жителям дому. Наразі вони у безпеці. П'яна втікачка. Автомобіль Део рухався вулицею Дніпросталівська в напрямку вулиці Осінньої. На перехресті в нього влетіло чері, яке втекло з місця ДТП. Але винуватець загубив номерний знак в кузові Део. Правоохоронці знайшли втікача. Ним виявилась водійка з ознаками алкогольного сп'яніння. Затримання банди крадіїв. Під час спецоперації правоохоронці затримали групу осіб, яка займалась крадіжками залітних будинків та квартир у Новомосковську. В рамках розслідування встановлюються усі епізоди злочинної діяльності затриманих та можлива причетність співробітників поліції у скоєнні злочинів. Аварія на набережній. Навпроти Монастирського острову сталося ДТП за участю 3 автівок. «Шкода» і «Фольксваген» рухалися в бік набережної Перемоги. Несподівано «Шкода» загальмувала через затор попереду, внаслідок чого сталося зіткнення. «Фольксваген» винесло на зустрічну смугу. Від удару мікроавтобус «Тойота», який рухався назустріч, перевернувся. Двох постраждалих забрала швидка. Рух транспорту на місці події було ускладнено. Слідчі з'ясовують усі деталі події. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.